22 січня в Україні відзначали День Соборності. 101 рік тому на Софійській площі в Києві був підписаний акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. До святкування цієї дати приєднався і Слов'янськ. Сьогодні дуже важливо згадувати ті події і виносити уроки, бо тоді не було ладу і у правлячих органах, і у громадськості, завдяки чому, на жаль, ідея соборності у 1919 році, скажімо так, не здійснилася. У пам'ятному заході взяли участь представники виконкому, правоохоронних та силових структур. На честь свята поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, а також пам'ятних знаків сучасним борцям за незалежність України. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто завдяки кому у нас сьогодні під над Слов'янськом мирне небо. Неодмінні учасники подібних заходів – представники міського осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта». Одна з них – Марія Колеснікова, яка традиційно читає українські вірші. «Любіть Україну, коли на щоці сльоза заполеглих до часу. Любіть Україну, як люблять бійці, що стали на захист Донбасу. Це свято велике, свято соборність, в єдину об'єдналася Україна вся. Ми ж хочемо, щоб у нас була українська держава, сильна, могутня, щоб ми гарно жили всі. Пам'ятайте покоління, які боролися за Україну, за українців. У всьому світі єднаймося, українці, любімо нашу серце, наше Україну. Приєдналися до заходу і родичі загиблих бійців зі Слов'янська. Разом з ними делегація відвідала новий пам'ятний знак захисникам України, який був встановлений на перехресті вулиць Банківської та Центральної наприкінці минулого року. Пам'ять цих захисників згадали хвилиною мовчання. Дуже благодарний, що прийшли всі, що не забувають. Це не стільки приємно. В наших серцях це велика втрата і горе. Це настільки горе неописуеме, просто, казалось би, з цією втратою життя закінчилась. А от дивишся, коли люди приходять, коли цвіти возлагають. Спасибо, я дуже благодарна. За всіх матерей, за всіх жін, за всіх дітей. Спасибо вам велике. Це свято єдності. По-перше, це дійсно Україна єднається, і головне, щоб це пам'ятали, що дійсно це для України, для нас місцевих, це дійсно свято. Також учасники заходу приєдналися до загальнообласного флешмобу, зробивши спільне фото біля стели з назвою міста на Семенівці та виконавши гімн України.